Всім, друзі, привіт! Дивіться, батьки на днях привезли нам груш. У нас своїх ще немає. І трішки залишилось, я думаю, спекти до чаю. Напевно, спечу зараз якийсь пиріг, поділюсь з вами рецептом. Поїхали, будемо зараз грушки чистити, нарізати. Дивіться, ось так я вже нарізала грушки, я їх не чистила. За бажанням можете почистити. Трішки посипаю цукром і перемішую. Вони в мене поки що будуть стояти, поки я буду займатися тістом. Друзі, в мене тут порізано 3 груші. Для тіста нам знадобиться 3 яйця, дрібка солі, я кидаю пакетик ванільного цукру. Ретельно взбиваю. Додаю 1 склянку цукру. Рецепт повний буде в описі, можна там буде теж подивитися. Взбиваю тепер з цукром хорошенько. Я додаю 1/2 склянки кисляку. Можна додати 1/2 склянки молока або сироватки. Все, що у вас є, можна додати. Збиваємо ретельно тепер все разом. Додаємо 1/2 склянки олії. Олія без запаху. Збиваємо знову. Тепер додаю борошно 1 склянку. На борошно я насипаю розпушувач 10-12 грамів розпушувача і все ретельно збиваю. Тісто виливаю в смазану форму і зверху буду викладати груші. Груш не шкодуйте, їх можна класти багато, тісто не лякайтеся, його буде здаватися мало, але воно добре підійде. Форма в мене діаметром 26. Друзі, аромат неймовірний. Раджу вам приготувати обов'язково. Зараз засипемо цукровою пудрою і будемо розрізати, дивитися, що там. Дивіться, такий він в розрізі. Запечені грушки. Грушки взагалі, запечені фрукти, овочі, це дуже корисно. Зараз. Друзі, дуже смачно. Кожна господиня такий рецептик може взяти собі до уваги. Всім, хто додивився, велике дякую. Мира, добра, любові вам. Всього самого найкращого. До наступних зустрічей. Пока-пока.